Я познайомився з офіцером Збройних сил Російської Федерації у 2010 році через соцмережу. Він намагався в мене вивідати інформацію про діяльність Луцького військового аеродрому та 204-ї бригади тактичної авіації. У 2017 році я особисто зустрівся з ним в Москві на Московському міжнародному авіаційному космічному салоні «МАКС», де він повідомив мені, що працює на ФСБ РФ. В майбутньому я розповсюджував інформацію на інтернет-сторінці, інформацію з відеофіксацією і фотофіксацією польотів літаків і захисних споруд Луцького військового аеродрому. І цю інформацію ця людина забирала з цієї інтернет-сторінки. В ніч з 23 на 24 лютого я почув, як літаки летять з Луцького військового аеродрому, намагався зв'язатися з військовослужбовцями бригади, щоб дізнатися, що сталося, куди вони летять. Після обстрілу Луцького військового аеродрому я зв'язався з офіцером Збройних сил Російської Федерації, і він повідомив мені, що удар відбувся виключно по Луцькому військовому аеродрому як стратегічному об'єкту. І в найближчий час, на даний час, ударів по Луцьку більше не планується. Мої подальші вказівки я мав отримувати додатково. Свою провину визнаю, прошу вибачення українського народу.